закінчиш академію Верта. Бо я склала план. План життя. На кожну годину, день, тиждень, місяць і рік. Це рік твого життя. Ого. Місце для випадковостей не передбачено. О, я тут, я тут. На тебе чекає прекрасний дорослий світ. Дякую, мамо. Я просто хотіла повернути ваш літачок. Сподобалося? Ні, не знаю. Колись, дуже давно, на планеті, що була більшою за нього, жив маленький принц. Я не думав, що знайдеться хтось, хто захоче послухати мою історію. Будь ласка, намалюй мені баранця. Що дитина робить у пустелі? І взагалі на жодній планеті не живуть люди. Це астероїд. Астероїд B612. Ого. А маленький принц дуже любив заходи сонця. Ти вже виконала завдання? Не зовсім. У мене є друг. Будеш наполегливо вчитися і не відставатимеш від плану. Можеш провести трохи часу з новим другом. Наступного літа. Поглянь туди. Сходять зорі. Привіт! Пограйся зі мною! Я не зможу з тобою гратися. Я не приручений. Якщо ти мене приручиш, ми будемо потрібні одне одному. Ти будеш для мене найважливішим у світі. Найголовнішого очима не побачиш. Коли мені настане час іти, я маю бути сам. Думаєш, мені варто спробувати? Уперед! Не впевнена, що я хочу бути дорослою. Бути дорослим не проблема. Проблема все забути. На тебе чекає прекрасне доросле життя.